Вітаю, друзі! Сьогодні, мабуть, кожен з вас зіткнувся з проблемою відсутності світла і дуже довго міскує, що ж робити у повній темряві під світлом свічок. І якщо ви знайшли відповідь у тому, що можна прочитати книжечку, то я вам наведу 5 причин, чому цією книжечкою повинна бути саме медальйон трьох змій. І перша, і найголовніша причина – це є подорожі. Головні герої роману мандруватимуть ледь не всією Європою і відвідують настільки цікаві місця, що аж дух захоплюватиме. Головні герої роману «Медальйон трьох змій» мандруватимуть не просто вуличками Львова, а містами Європи, відвідують дуже цікаві локації, і це те, чого бракує багатьом українцям саме зараз. Хто скучив за Португалією, за океанами, за Пруссією, можливо, за вуличками Італії, чи Польщі, чи, можливо, просто вийти з дому. Читаючи «Медальйон трьох змій», ви отримаєте це з головою. Якщо ви гадали, що зможете прочитати «Медальйон трьох змій», повністю вимкнувши власні думки, то ні. Другою причиною є загадки та головоломки. Разом із головними героями вам доведеться розплутувати таємниці та складати докупи розкидані пазли, ба більше шукати відповіді у алхімічних символах. І що найцікавіше, то всі ці таємниці пов'язані із відомими письменниками-класиками, їхніми роботами та їхнім дуже і дуже прихованим і маловідомим особистим життям. Поза як події відбуваються у 1908 році, у більшості локацій та персонажів також немає електроенергії, тому вони часто користуються саме свічками та газовими лампами. Тобто, такий собі ефект повного занурення в історію. Пам'ятаєте, був колись такий серіал «Чи боїшся ти темряви?» Так само, як і, мабуть, кожен із нас, головний герой має страх перед чимось темним, і це не тільки щось особисте, і разом із ним, читаючи сторінки «Медальйону трьох змій», ви зможете подолати не тільки внутрішніх демонів, не тільки внутрішню темряву, а й справжню темряву, почвар, істот, нелюдей. І разом з ним ви зможете сторінка за сторінкою подолати цей страх, подолати цей біль внутрішній і стати, ну, бодай трошечки сміливішим. Принаймні, я на це дуже сподіваюся. І остання, як на мене, причина, чому все-таки варто читати «Медальйон трьох змій» під час блекауту, це те, що коли ви трішечки змучитесь, очки заболять, ви зможете відкласти ось цього паперового товстунця і читати її в електронному форматі, адже вона є доступною в різних, так, ймовірних форматах для електронних читалок та телефону. А коли взагалі очі втомляться і ви захочете просто лягти на ліжечку і розслабитися, для цього є її аудіоформат на сторінці видавництва. І ось такі коротенькі 5 причин, чому я раджу прочитати «Медальйон трьох змій». Адже попри темряву, попри все, українці здатні долати будь-що на своєму шляху, радіти і жити тим самим спокійним життям, наскільки це можливо, читати книжки, допомагати та вірити ЗСУ та вірити в перемогу. Бувайте!